Пожежа у провулку Червоному, як з'ясовується, наробила добрячої шкоди. Нагадаємо, днями там у п'ятиповерховому будинку горіла квартира. Пожежні доклали усіх зусиль, аби обійшлося без жертв, і їм це вдалося. Та ось лише помешкання. Вже наступного ранку у виконавчому комітеті скликали засідання комісії з надзвичайних ситуацій, на якому вирішували, як діяти далі і чим місто може допомогти погорільцям. Відбулися значні пошкодження внаслідок пожежі. Фактично, три квартири вигоріли вщент. Ну і загалом ще 13 квартир, можливо, навіть і більше, затоплені водою. І тому, значить, сьогодні була комісія по надзвичайній ситуації, ми зібрали. Обговорили ці питання, запросили всіх фахівців. Ну і в 11 годин виїхали на місце тоді, значить, подивилися самі стан будівлі, обстежили кожну оселю, саму будівлю в цілому, комунікації, безумовно, там, і, значить, управління газового господарства працювало, водопровідно, каналізаційного господарства, а також працювали працівники РЕСа, тому що освітлення, значить, все повністю електропроводка там погоріла, потрібно проводити серйозні роботи. Пошкоджені балкони і багато чого іншого. Значить, виїхали туди, вся комісія, як я вже сказав, працювала. Після того виїхали, окрім того, ще заступник з гуманітарних питань, значить, які взяли всі відповідні служби, так враховуючи те, що там сім'ї, багатодітні сім'ї, багато дітей, то прийшлося, а постраждало взагалі більше 40 людей, це 41 людина, то вивчали ситуацію в розрізі кожної сім'ї, і що, як поступати, що, як діяти стосовно тих сімей і дітей, які там проживали. Ну, безумовно, прийшлося дві сім'ї, поки що дві сім'ї відселили в гуртожок на братів Міхеєвих, там розмістили для тимчасового проживання. Про кінцеву цифру завданих вогнем збитків говорити ще зарано, продовжує Василь Мазур. Що можна стверджувати точно, так це те, що пожежа на Корніловці потягне за собою суму більшу, аніж та, що сталася у будинку на розі вулиць Шевченка і Героїв України. Окрім того, що постраждали всі квартири, оці, про які я сказав, і постраждали ще і місця загального користування, в тому числі і саме силовий блок, електропроводка і так далі, що буде потребувати серйозних коштів і часу на його відновлення. Уже сьогодні, значить, було доручено аварійно-рятувальному нашому підрозділу разом з жителями, щоб провести зачистку самих квартир і щоб очистити їх для того, щоб можна було вже робити послідуючі кроки для усунення тої ситуації, яка виникла. В цей час люди? Ну, люди поки розмістилися, ну, скажімо, якщо виникла потреба відселення, дві сім'ї відселили. Всі інші сьогодні знайшли тимчасовий притулок в інших людей, за що ми їм вдячні, що вони відгукнулися і зрозуміли, з розумінням до цього віднеслися. Ну, я вже сказав, що управління соціального захисту, сім'ї, молоді, управління, значить, також працюють в розрізі кожної сім'ї, яка допомога треба, таку першочергову допомогу потрібно дати. А зараз будемо приймати рішення з цього приводу. Наразі фахівці вивчають реальну ситуацію щодо стану будинку та подальшої долі частини його мешканців, інформує міський голова. Може статися так, що по завершенні проведуть засідання виконавчого комітету. Можливо, скликатимуть і позачергову сесію міської ради. На жаль, жодна оселя не застрахована. І це прикро, що люди не роблять висновки з таких подій, які відбуваються, на жаль, у місті. Ну і дуже, ну скажімо, прикрий той факт, що коли є спільне проживання, спільна оселя, то люди повинні розуміти і спільну відповідальність за її стан і безпеку тих людей, з якими ти проживаєш. На жаль, цього ми не бачимо і не відчуваємо, і це вже вкотре відбувається в нас, у нашому місті.